Я кажу вам знову і знову, ви спіткаєтесь об Слово Ісуса. Ви спіткаєтеся об те, що зробив Ісус Христос. Ви спіткаєтеся об Його рани і кров Його. Ви спіткаєтеся через те, що ви маєте народитися з гори, це Він сказав. Ви спіткаєтесь через те, що Він сказав всім, хто увірує. Чуєте? Вони будуть виганяти бісів іменем Моїм, іменем Ісуса. Ви спіткаєтесь через те, що руки на хворих покладе, хто, хто увірував. Чому? Чому вам забороняють це? Знаєте чому? Бо в них, в цих ряжених, у них не виходить це. Вони когось там одного призначають, і він робить. Ну, я знаю одне, що він стане перед Господом і скаже: Я ж іменем твоїм виганяв бісів. Але ти поклонявся іконам. Ти поклонявся, будемо казати, своїм походам кудись. Ти поклонявся ідолопоклонством, займався справа наліво і це людей. Ти нікому не сказав, що вони можуть іменем моїм виганяти бісів. Ти скривав моє вчення. Я не знаю тебе, скаже Христос. Я знаю, нехай це летить Слово до тебе. Страх Божий нехай не йде. Ви не боїтеся Бога такі. Ви самі не боїтеся. Чуєте, самі вирішуйте, хто ви є. Ну знаєте, ви на небезпечній дорозі. При тому, що, можливо, ви екзорцист, можливо, ви і зціляєте іменем Ісуса Христа і руки кладете. Я знаю таких священнослужителів. А потім говорите, що якийсь мертвий пантелеймон, чи як його там звати, встає прямо по морю ходить. Тому в нього сандалі мокрі, чи чоботи, і ви їм чоботи міняєте. Він спасає утопленників. Я не бачив і не чув, щоб спасав такий. Я думаю, як утоплених побачив би його ходячого, будемо казати, отого Кащея безсмертного, то він би ще скорше втопився. І таке це вже у вас зовсім не служба Божа і не служіння в ім'я Ісуса Христа. Я розумію, протестанти скажуть, ну в нас трохи по-іншому. Та нічого у вас не по-іншому. Баптисти не моляться на мовах, не моляться в дусі, не хрестяться Духом Святим, так як написано. Написано, що ви приймете, а потім хреститися Духом Святим. Коли ми бачимо, як приходили Павло, питається, ви хрещені Духом Святим? Ні. А в яке ви хрещення хрещені? В Іоаннове. Він каже, ні, треба хреститися в ім'я Ісуса Христа. Це були народжені вже люди. Які вірили в Ісуса Христа, які зразу прийняли, що треба перехреститися в ім'я Ісуса Христа. І вони прийняли правильне навіть водне хрещення. А в нас тут що кажуть підтвердження того хрещення дитячого? Брехня ще гірше брехньою поганяє. Розумієте, ви самі підписуєтеся, що ви це не я сказав. Це один такий чоловік Божий каже: живий ще тупий. Релігія просто окутала вас. І справді таким людям Ісус заважає. Заважає. І такі люди бояться. Вони все рівно бояться. Все рівно приходить час, коли вони кричать до Бога, Бог, де ти? Але коли окамінило серце, вони й покаятись вже не зможуть. Не зможуть. Чуєте? Якщо чули проповіді Євангелії в силі і не покаялись, як п'ять тисяч народу, як три тисячі народу стояли перед Петром. І вони почули, а ці не почули. Але ми бачимо, як Павло, проповідуючи і навчаючи про Христа, Христа розп'ятого, що смерть Його принесла нам спасіння, що хто увірує, той спасений буде, не ділами закону. Спасаємося, а благодаттю. І хтось там противився, то він взяв, що? Відібрав учнів, ті, хто приймали, тобто людей миру, а всіх решту, що відступив від них. Чи спаслися вони, не написано.